и стоит. Ну, плечо задрано. Ну, может, не так задрано, не? Ну, задрано. Так, а что колено? Прошло там? Чуть-чуть болит. Чуть-чуть болит? Так что ты, ну, не шкандибаешь? Уже не шкандибаешь. Уже не шкандибаешь. Так, а ты с чего колено начало болеть? Я не знаю. Просто так начало болеть? А, вспомнили. Встала просто і заболіла. Поправили, перестала, да? Ну, не повністю. А після сеансу, після того, воно повністю перестало? Ні, чуть-чуть ще боліло. І так на одному рівні це держиться, да? День чи два. Дивіться руки. Голова поворачується вже хорошо. Хорошо. Тихо. Ми ж все що тут? М'якше чуть стало. Ну, вольно ще, бачиш. Ти в телефоні опять сиділа, так? Ні. Де? Ну, я ногти робила, сиділа. Довго, так? Ну, ладно. А ну-ка, ложила. Рука не піднімає. Бачиш, куди рука не піднімається? Та сміти, ні. Ну, це ж отак. І тут ти вже далі тягнеш. А легко, ось, бачиш, так піднімається. Боже, вже інтересно. Ти сама не знаєш. Підожди. Сюди, бачиш, то вже все далі. Все. Отак піднімається. А чого руки можуть німіти? От у мене раніше таке. Не міє то, що тут затягнути. А коли щось не так, і міра на мені отут лежить, да, придавлюється, да, і вбісі виходилися. І тільки що брали, і в мене отак аж замінить. Ну, нічого, неприємно. То, що тут не порядочок німножко. Стоп, повісь руки. Мама, а ну-ка, залазь, лягай на стол. Руки вдоль туловища. Боги одинакові. Хорошо, держиться. Тут раз, я не пам'ятаю, доставали вони в нас. Погано доставали. Слабовато. А? Слабовато. Оце хуже. А яке коліно в нас боліло? Ліве, так? Да? Угу. Право, ось і... Все, бач, падає. І вона поняла, що я що роблю, і бросила його, так? Да? Угу. Коліна не держав. От вони так плинять у неї. Не знаю, що так може бути. Раз. Ну, це. Оп, одразу достаю. Це лише паде. А ну, переворачуйся. Ти вона ж не доставала. Раз, все. А не, слабо. Оп, чуешь, как узкая. А не достает? Тоже не достает, оце шо. Так вот это сковано в тазу. И тут хлопает, бачиш? Нет. Если придавить, то, конечно, можно достать. Тоже, мабуть, кондиционеры не трогала. Не проверяла нічого. А, ще масло настроєно аж поміняти. Вже думаю, правильно. Якби ще хто мені провірив, я вже не пам'ятаю, де той щуп і як його обміряти. Ти що, масло не провіриш? Що, ці міста больно? Вже не больно? Тут же було больно. Менше стало боління? Все одно воно спазмірована. Наростає отут. Наростає? Вона виглядає чуть старше роди.
тільки разниця на минуточку. 40 літ. Ну, не 40, 35. Я родину не бачу. А ти що спокій лампу? Поняла? Так, а ну-ка, що тепер? Без хорошо. Без хорошо. Бач. Все равно ця лучше падає, бач? Та притормажує чуть-чуть. І, кстати, ця, що лучше падає, вона больна. Ну, болить коліно. Того, що, видать, перекидується на неї нагрузка більша завжди. Вона заспоїли, вона страдає, а ця приймає нагрузку, і тому ця дужче спазмірована, понятно? Ага. Так, а ну-ка давай злазь. Плечо опустилося, бачиш? Це перший раз, що воно опустилося. Чуть-чуть воно вище, ну це перший раз тільки воно опустилося. Стой. Хорошо. Садись. Хоч пульс поміряю. Бачення. А ви в понеділок работаєте? Та работаю, да. Тільки скільки буде людей, я не знаю. Що, хотіли понеділок приїхати? Я просто потім зможу тільки аж четвер. А, якщо не понеділок? Второго курса, и девочка на 4 часа на ресницы, то я освободюсь только на густи часов. Ну, пульс невеликий сейчас. Ну, подивимся, может получится и понеділок вас прийняти. Понимаю. Все, вообще, намерение вернее. Да, а ну-ка встань, пройдися. Коліно повністю пройшло? Угу. Я забув спросити. Повністю коліно пройшло, так? Да? Угу. Ну от, хорошо.